Права одні для всіх. У Львові обговорили труднощі забезпечення виборчих прав переселенців та трудових мігрантів. Адже часто такі люди не можуть змінити свою чи то прописку, чи то реєстрацію в паспорті, адже бояться втратити майно на непідконтрольних територіях. Про труднощі тих, кому довелося покинути свої домівки та ймовірні шляхи вирішення проблеми, розкажуть наші журналісти. Вони хочуть мати право голосу. Це про внутрішньо переміщених осіб, які залишили свої домівки, а в інших регіонах країни іноді змушені почувати себе чужинцями. Надія свого часу зіштовхнулася зі схожою проблемою, адже навіть участь у виборах завдає зайвих клопотів, перш за все із пропискою. Наразі близько 1,5-2 мільйона внутрішньо переміщених осіб у нас налічується в Україні, і вони не мають повного доступу для реалізації виборчих прав на місцевих виборах. Відтак, група активістів за півтора року до виборів подала до Верховної Ради законопроект, у якому описали приблизні шляхи забезпечення виборчих прав переселенців. Щодо основних проблем, з якими зіштовхуються мешканці Східної України – відсутність власного житла, ментальна спорідненість із рідними та дискримінація таких людей. До того ж, йдеться про меншу вірогідність втрати майна на непідконтрольних територіях. Що всі ці особи, які відчувають свою приналежність власне до окупованої території, перереєструються на територію України, то питання є, для чого нам взагалі мінський процес і для чого є захист цих територій, і кого саме ми будемо там захищати. Однак експерти бачать цю ситуацію і з іншого боку. Якщо внутрішньо переміщених осіб не називатимуть переселенцями та реєструватимуть в інших областях України, то конфлікт на Сході втратить своє значення. У багатьох внутрішньо переміщених осіб залишились і родичі на тих територіях, або друзі, вони іноді все ж таки відвідують дані території, і якщо у них не буде місцевої прописки, так би мовити, тоді це, м'яко кажучи, ускладнить взагалі перетин лінії розмежування. Дієве втілення законопроекту планують вже на осінь. Якщо закон ухвалять, українці зі Сходу зможуть брати участь у виборах за фактичним місцем проживання без жодних прив'язок до виборчої адреси. На сьогодні ж понад 800 тисяч переселенців не мають місця реєстрації. Валерія Паненко, Дмитро Тус, «Правда тут».